Ну, місяць як українці виконали свій громадський обов'язок і обрали місцеві влади. Тепер черга за очільниками рад за новим законом про децентралізацію вони об'єднуються в територіальні громади. Про те, що робити далі, голови міста сіл не знають. Ми сьогодні маємо величезну проблему з життєдіяльністю і забезпеченням, забезпеченням об'єднаних територіальних громад, тому що протягом 30 днів, уже після виборів. Стався такий стан справ, що ці об'єднані територіальні громади мали законодавство тільки для того, щоб бути обраними, і зовсім не мають законодавства для того, щоб здійснювати свою пряму, прямі функції здійснювати свою діяльність. Мова йде про що? Мова йде про те, що об'єднані територіальні громади сьогодні не можуть здійснювати будь-яких платежів. Вони не можуть сьогодні надавати людям будь-яких адміністративних послуг. Загалом в Україні вже створено 159 нових об'єднаних територіальних громад, які сполучили тисячу населених пунктів. Через дисбаланс у роботі Мін'юсту, Міністерства освіти та Міністерства фінансів гроші до рад так і не надходять. Одна з причин такої ситуації роз'яснювальна робота. Розуміння вони між собою знайти не можуть, тому що Держказначейство користується своїми інструкціями, Мінюст чи реєстраційна служба своїми. Закон про добровільне об'єднання для них не закон. Отак, от, от воно відбувається на практиці. І єдиний легітимний обраний голова громади і секретар новий вони зараз працюють як волонтери. Тобто про ці всі складні махіні, яку потрібно зараз змінювати, абсолютно немає ні апарату, ні людей, які фінансуються. От тому, що держказначейство не пропускає ніякі платежі. Тернести шлях децентралізації на додачу ускладнюють зволікання Верховної Ради. Протягом двох сесійних тижнів необхідні законопроекти не вносилися до порядку денного. Ставки зробили на завтра. Народні обранці мають проголосувати за чотири закони, покликані врегулювати діяльність об'єднаних територіальних громад.